респект людям, які займаються газоном на Сент-Якобс парку. Вистрогли вони в центрі кола знак «Піс». Зараз момент, який м'яч не залітає в ворота. Далі м'яч на партнера по команді. І, можливо, дарма це робив зараз небезпечну дуже атаку у виконанні Базеля. Небезпечний момент, Олег Георгій. Вирішили інакше зібрати динамівці. Бісєдін залишає м'яч під удар Буявському. Буявський класну передачу йде на Жабаренко. В дальній кут не влучає. Базеля дає. Не дають йому пробити. Чіперфільд, хороша передача. Але Ліндер вже за 30. І ніхто не знає, як довго ще буде грати. І на футбол тим часом Ванат. Може сам забивати Ванат. Він пробиває. Стійка. Добивання м'ячу сітсіворіт. Олександр Караваєв забиває. Питання, хто ж зіграє замість травмованого чи дискваліфікованого. Відповідь завжди є. Це Олександр Караваєв, який зараз влучає поперечину. Сіданчик, зараз подача виконана. Нагорна комбінація, Олег Георгій Бущан. Знову красен Георгій Бущан. Повірте, зараз нам ці рейтинги абсолютно не цікаві. Зараз ці рейтинги нам абсолютно ні до чого. Але ваші лайки, ваші реакції... Ух, зараз моменти забиває вас. Забиває на 43-й хвилині Базель. Стартовому майданчику. Салаї на ударній позиції, але він віддає передачу. І віддає передачу дуже злячу. Дам дає, пробиває Георгій Бущан. Красен Георгій Бущан, але атака триває надалі. Чіперфільд стріляє. Передача на Фернандеша. Він пропускає м'яч на товариша. Товариш подає. І зараз небезпечний момент. Дандо є, пробивав головою. На лівий фланг. 10 футболістів сьогодні на лаві запасних у Базеля. І кожен з них братиме участь у сьогоднішньому поєдинку. Бісєдін примудрився пробити по воротах, але на правому фланзі, де є передача назад, можна пробити навіть по воротах. І зараз рикошет грає проти київського «Динамо», як залітає у ворота. Замість Караваєва буде діяти Антон Боль. Перехоплення м'яча у виконанні динамівців Антюх. Антюх може подавати до штрафного майданчика, хороша передача. Удар відразу не відбувається від Андрієвського, але відбувається потім і цей удар. На 78-й хвилині зустрічі. Часу має виходити з воріт Нещерет. Нещерет сам собі вигадує проблеми. Діагональна передача Фернандеш в штрафному майданчику. Фернандеш підпрацьовує собі ситуацію. Киян за цим показником. Шепелєв. Прострільна передача. А м'яч вже опиняється у сітці. Це команда. Удар у виконанні футболістів Базеля. Удар не точний.